Ще в 14-му році мені наснився сон, що стоїть моя хата на Богорочку, вже зелена травка біля хати, і біля хати велика воронка. І по цій воронці, по спіралі, ходять зелені чоловічки і машуть автоматами. І тут вони увірвалися в наш дім з автоматами. Їх було двоє. Один сказав, що я чеченець, інший стояв мовчки, але видно було, що він бурят. І вони поклали нас на пол, стали кричати: «Давайте телефони». Ми у кого були, які телефони, повитягали. Добре, у мене в кармані лежав бабцін телефон, Таня – свій телефон, якщо можна показати. Таня, у сусідів так само були якісь телефони, вони покидали на пол. І вони почали їх бити автоматами, це було страшно, я думала, що зараз ще стріляти почнуть. Обличчя відкриті, у цього чеченця взагалі було лицо обдолбаного наркомана. Так, сказав Діма. Діма сказав, Діма чеченець, він сказав, той другий не називав. Вони не представлялися, вони орали, як різані, і все. І давайте оружие. Всі ж почали казати, що у нас нема оружия. А він тому своєму буряту каже: «Я оцій не вірю», показав на мене. Показав на мене, і я розуміла, що йому щось треба дати, бо Петя, сусід мій, з ним случилась істерика, він почав орати, кричати і волоси на собі рвати, що в мене дом згорів, а ви тут, мов, прийшли, командуєте. Я його почала заспокоювати, і чую, він каже: «Я тій не вірю», показав на мене. Я сказала, я розуміла, що йому треба щось дати, тому що якщо ми не будемо давати, то нас постріляють зараз просто і все. І я йому кажу, що чекайте, спокійно, ребята нічого не знають. У мене був старенький тато, він ходив на полювання, в нього є ружьо, і в мене є це ружьо. «А, я тобі казав, що вона бреше». Вони говорили по-русски. «Я тобі говорив, що вона врет. Іди з ній, пусть вона тобі віддасть це ружьо». Ми вийшли, я його сховала перед війною в Рем'янці. Ми вийшли, пішли до Рем'янки, він йшов ззаді, вів мене під автоматом. Я достала це ружьо, віддала йому, він каже, рушницю. А він каже, якоюсь такою вдруг спокійною мовою: «А чого ви не уїхали?» Він у мене спросив. А я сказала: «Ми не встигли». І ми зайшли в дом, той каже: ти там все пересмотрел? А він говорить: «Там мусора повно». Хоч там не було мусора, але він так сказав йому. А він: «Патрони!» Я кажу: «Немає патронів». «Патрони!» я сказав. Я говорю, там якийсь ящичок стоїть. Говорю, пішли зі мною. Піднялися з цим бурятом на другий поверх. Я достала татовий ящик, ще пам'ятала його з дитинства. Той ящичок, що там було, якісь охотничі принадлежності, то я не розуміла, що там. Знесли ми той ящик, той відкрив чеченець, там порох, дробь, татино посвідчення. Він взяв те посвідчення, перерахував там щось, дату, чи народження, чи щось, брехала я, чи не брехала, що йому 90 років. В общем, взяли вони ружьо, взяли вони той ящик і пішли. І як вони пішли, вже я того не пам'ятаю, бо ми закрилися, звісно, трясучка, і мій телефон лежав на сходах. І він його схватив, і всі чогось почали кричати, він розряджений. І він його взяв і кинув в ящик з дровами. Це було щось, якесь провидіння, що вони його нічого йому не зробили, ще й не взяли з собою. Бо там дуже багато було інформації. 1-го числа забігла до нас сусідка Таня зранку. І сказала, що її друзі збираються їхати. І мої погорільці, вони жили вже у нас 2 дні, мої погорільці, ми стали вирішувати, кому їхати. Лише в машині 2 місця ми вирішили, що їдуть
мої погорільці. Бистро бігом зібралися, вони пішли і все, більше нічого не знаю. Пішли, ну потім вже згодом вияснилося, що вони доїхали, зараз вони в Іспанії, все добре, вони врятувалися. Потім прийшла Таня і почала, ця які, сусідка моя, якій 37 років, і почала говорити, що їй наснилося, що вона на облаки, на тучки літала. І вона таке, як сказала, і що мені так, каже, було гарно і так добре. І я їй кажу, Таня, треба їхати, бо вже в неї машина, під домом, в гаражі, стояла її машина. Вона каже, у мене тільки півбака. Я говорю, Таня, люди допоможуть, ми б, тільки б виїхати, там вже якщо доїдемо до якоїсь заправки, допоможуть. Вона каже, так, але вона так не хотіла їхати. Я їй казала, Таня, треба, бо дивись, що робиться, нас повбивають. І вона каже, добре, іду, прив'яжу білі тряпки до машини і пішла. Нема. Моя Таня каже, що піду я, подивлюся, де вона. Але вже ще стрілянина, ще літає все, грохоче, але вона пішла. Пішла, потім повернулася, каже, обстукала весь дім, кругом позаглядала, ніде її немає. Чекали, вдруг опять вривається цей чеченець. Прямо. По-перше, вони нам, коли прийшли перший раз, вони сказали, двері не закривати. І ми весь час були з відкритими дверима, тому що все рівно взорвуть, подорвуть, розстріляють. І він повернувся, і почав кричати, золото, деньги, опять. Як он то поза в пол чи щось таке, що опять ложитесь на пол. Золото, деньги. У мене були сережки, донька подарила, я їх дуже любила, золоті. Я зразу ж зняла, і кольцо зняла, і сережки зняла, все познімала, гроші, тягніть гроші, все, які були гроші, де пам'ятала, схватила, віддали. Він до бабці, бабця тримала на похорони тут. Собі, чого вона їх тут тримала на той час, не знаю. Вона їх щось в руці держала, на груді. Він підбіг, вирвав в неї ці гроші. Коротше, повиривали гроші, позабирали золото, і він вискочив з хати, він прибіг один. Вискочив з хати, і потім повернувся мені і каже. Я йому кажу, а він каже, а ваша Таня вбита лежить. Ну, ми йому не повірили. І тут він знову повертається, і тут він пускає очередь по її дому, по її вікнам, і повертається з автоматом, і ми стоїмо ще ошарашені. Він знову повертається і кричить, в мене снайпер попав. І падає на сходи. Ми підбігли до нього, ж дивимося, а він, заматуйте мені руку. І тримає автомат. Таня зі своєї ноги сорвала свій еластичний бінт прямо поверх куртки, почала йому мотати руку. Він почав бігати по хаті, кричати. Таня налила йому в стакан водки, каже, випий. Він, я не п'ю. І знову повернувся і каже, зґвалтована, гола, вбита лежить. І побіг. Ну, ми в шоці, але якесь було таке відчуття, що він обнюханий, чи якийсь обдолбаний, чи що там з ним проїсходило, непонятно. Ну, ми закрилися і Бога молили, щоб він не повернувся, тому що він, ті патрони його падали, він міняв ті магазини, перезаряжав з цією гранатою. Коротше, ну, жах. Він вибіг, побіг. Через декілька часу прибігла інша сусідка і каже, да, і каже, що вони вірвалися, ці чеченець там ще з кимось, що вірвалися і потягнули цю Лесю сусідку гвалтувати, але Сашко, чоловік кремезний, здоровий Сашко, 102 кілограма, весь такий, кинувся її захищати, і вони по ньому пустили автоматну чергу. І Оксана каже, він до мене ввалився без крові. Ми його їлі-їлі затягли на кровать,
А що там з Лесею, каже, я не знаю. А потім вона казала, що Лесю роздів той догола, і вона стояла в одній курточці, він до неї намагався щось зробити, в нього не вийшло, вона плакала, і тут зайшли буряти, зайшли хлопці росіяни, і спитали, що тут робиться. Вона почала кричати, що він намагається мене гвалтувати. Вони його вивели, потім дівчата чули постріли. Як потім вже нам розказали, що вони його застрелили, і що він там два дні ще валявся в кущах під домом Лесіним. Але вони туди не ходили і не дивилися, бо їм було дуже страшно. Саша помирав. Стало схоже на реальність, що його немає, а потім, коли вони вже приходили до нас цілими толпами, вони проміж себе говорили тихенько, а один каже, його ж приїхали, його, ну, тобто кадирівці, і забрали через два дні. Він валявся там як собака, вони між собою казали. А той каже, йому інший росіянин питає, а вони знали, що то ми його застрелили? Так, там в штабі їм сказали. Не знаю, як їх називати. Боже, навіть мені нема слів, як їх називати. Ці росіяни, чи як на їх казати. Зайшли в хату, і всі були такі злі і кричали, уматувайте відсюди. А я кажу хлопцям, як? Куди? Мама? Як? Нічого не знаємо. І тут вони заводять нашого сусіда. Ніде нікого не було. Сусід Руслан жив ззаді нашого дому через огород. І перші дні він ще до нас прибігав, ще нам приносив овочі, фрукти, а потім зник. І тут вдруг вони його заводять, і після всіх цих страшних подій я дивлюся, у мене як міражі якісь. Я кажу, Руслан, а їхній там з ним був один бурят, теж такий трохи неуравновішений, бігав по дому, кричав, вікна відкрите, все відкрите, ідіть туди, о той дім, на дім Руслана показував, там у нього є підвал, ховайтеся, бо зараз буде тут зачистка, тут нічого не лишиться, все буде знищено. І тут заводять вони цього Руслана. Де вони його знайшли, я не знаю. А він, ти ж казав, що тут ніхто не живе, а Руслан каже, ні. Я казав, що тут живуть три жінки. От іди ж, у тебе є машина? Руслан каже, є. Іди бери машину і їх вивозь звідси. І вони, а їх було багато. Я вже не пам'ятаю, скільки, повна хата. І вони взяли того Руслана, вийшли з ним. І більше той Руслан не повернувся. І я так само думала, що його розстріляли. Але потім вже після того, як все скінчилося, і вже я зв'язувалася з сусідами, які там жили рядом, але вони встигли уїхати в Закарпаття, то вони мені сказали, що Руслан живий, що вони його дуже побили. І він якимось йшов пішки до Житомира лісами. І врятувався, що він живий. Але це вже потім було. Ну, в общем, вони почали нас виганяти з хати. А я почала просити, молити, що хлопці, не можемо ми піти. І один такий сидів, як потім з'ясувалося, звали його Сергій, каже, пішли до командира. Пішли, вже було все рівно. Чи вб'ють, чи не вб'ють, все рівно. Коротше, повели вони мене до цього командира. Йшли ми біля згорівшого дому моїх друзів, а у них була собака. Звали цю собаку Шерхан, вона була велика, кавказька овчарка. І він прибився, ну, жив з нами біля Врем'янки нашої. Ми чи могли його годували. І він йшов і побачив дім, повернувся до мене, і як людина став розповідати мені, що от, ну так, що от, тут була моя хата і моя родина. Завели мене, так, провели, через ці діми перейшли і напротив котежне містечко, і в кінці котежного містечка остання хата. Мене туди завели, в ту хату, там сидів, ну, пан атаман Таврічський,
за чужими, в чужих хоромах, за великим столом, там червоне кресло, ну він сидів на стулі біля стола, весь в раціях і тільки кричав: «Маша наша, Наташа наша, видиш біле пятно, уходи оттуда, Наташа наша». Ну, потім я так вже думала, що, ну, що це якісь обозначення у них там, може, танк Маша, пушка Наташа, ну, мабуть, так було. І біля нього такий молодий орел бігав, махав автоматом переді мною. Він мені показав сісти, я сіла. Потім він відвлекся від своїх рацій. Мене звати Олена. Я лишилася із-за того, що в мене старенька мати. Я не можу її на собі тягти, я не можу виїхати з дому. Ваші хлопці нас виганяють. Він говорить: «Який дом?» Я говорю: «От на углу маленький». «А, этот маленький, красненький, красивий теремочек?» Я говорю: «Так, маленький теремочек». Він каже: «Ми вам нічого плохого не зробимо». Я говорю: «Спасибо». Я с ним говорила по-русски. «Спасибо». А он говорит: «Мы здесь вот сидим уже какое время, не можем выбить ваших. Там ваши ЗСУ стоят, ЗСУ ваши стоят. Они себе выкопали по метру окопы и даже успели цементом залить». Ну, я дивлюся на него, сижу. Мы пойдем на Житомир, он мне говорит. Мы пойдем на Житомир, мы будем гнать ваших бендеровцев. Недавно, ну что, мол, спасать, мы вас пришли спасать. Мы будем гнать ваших бендеровцев. Недавно поймали такого одного, весь в свастиках, весь в наколках, жуть. Я кажу: «Я не бачила, я не знаю, я не видела, я не знаю, кто такие бандеровцы. Я с ними никогда не встречалась, мне как-то не приходилось». Він на мене вилупив очі. И опять начал, схватился за рацию и начал кричать: «Маша наша, Наташа наша». А он такой: Еще раз вам говорю, сидите и не высовывайтесь, чтобы ваши же вас и не загасили». А я ему говорю: «А у вас, не знаю, що мною матувало, що мною там керувало, я не знаю, що я йому так сказала». А говорю: «А у вас дома, мабуть, жінка і діти?» А він отак: «Да! У меня дома жена, у меня дома двое детей, у меня только вот недавно родился сын, ему еще полгода, я его еще как следует даже не рассмотрел». Вот такая была сцена. Ну, я пішла, и це Серега меня назад повел, опять кругом все свистит, открытое поле, страшно до ужаса. Пришла домой, ну так, пришла домой, потом пришли эти хлопцы, знову росіяни, і кажуть, що якщо до вас хтось буде, там у нас в лісополосі стоять наші, і якщо якщо наші мародери к вам будуть лізти, то скажете, що капітан, командир Сирена вам разрешил остаться. И если вы скажете, что вам командир Сирена разрешил остаться, это наш Бог. У нас много здесь командиров, но это наш Бог. Это будет звучать, ну, в общем, защитное слово. Кожного дня вони були в нашому домі. Кожного дня вони приходили, простягали ноги: «Давай пожрать, давай попить, давай пожрать». Ну, все, що було там ставили, оно жрало одно, жрало, напилося, в нього слюні текли, яблуками кидали по вуглах. Взагалі у нас стояла, що там, взвод чи рота, чи як їх назвати, всі вони були почти з Улан-Удэ і Іркутськ вони називали. Улан-Удэ, Іркутськ. Заходили до нас перші дні такі, ну, спочатку що це такий переляк, а потім заходять двоє, один до мене нахиляється і каже: «Не переживайте, у мене жена українка». Коли прозвучала «жена українка», він сказав,
якось трошки стало легше, ну в тому плані, що, ну, що він не буде нас стріляти, бо в нього жінка українка. А сам я говорю, мене ростили, родителей не було, мене ростила бабушка, а бабушка заслужена учительниця Бурятії. І у нас дуже уважають стариків, вони розказували. І от вашу бабушку, ми всі, как бы, ну, із-за її старості, ми всі, как бы, її, ну, що нічого плохого їй не зробимо. От в такому плані, що вона у нас як щит стала, наша бабушка. День був схожий на день. Весь час була бомбіжка, все время бомбили. Ми вже розлічали, що то там, чи то ті гради, чи то міномети, чи то танки. Кожне утро вони виїжджали з різних боків, ну виїжджали. Наш городок був, наше містечко було взагалі пусте. Не було жодного вже, ну, нашого. От це тільки там Оксана з цією Лесею і чоловік Оксанин. Чоловік Оксанин, ну, вони йому нічого не зробили, бо він такий маленький був, худенький, вони його не трогали чомусь. А чоловік Лесі, чи тільки з ним вони, так, да, він два дні у них полежав, полежав ранений і помер. І коли він помер, Оксана приходила, розказувала, він тільки помер, зайшли знову буряти. Зайшли буряти, і вона почала плакати, і вони допомогли його поховати в огороді, прикопати. Вони їй допомогли. Ну. Потім прийшли до нас, ми плакали і питали, де Таня, а вони сказали, що Таню ми вам приведемо російського солдата, який її знайшов і поховав. І дійсно, через декілька днів вони привели. Вони всі були ці, що у нас були, молоді. Їм було 22, від 19 до 23, більше доросліших не було. А цей прийшов, я у нього спитала, скільки років, він сказав 40 років. І він мені подробно розказав, що Таню... Що він відвів туди Таню, в котежний городок, зайшли на другий поверх, якийсь там другий чи третій дім. І там він її гвалтував. Чи сам він був, чи не сам, я не знаю. Бо вони казали, ну він сказав, гвалтували. А потім сказав, що він її вдарив ножем, куди не сказав, що не вбив з першого разу. І потім перерізав їй горло, і ще перерізаючи горло, ще шукав, що в горлі перерізати, щоб вона померла. Так він мені розказував. Потім він сказав, що, а я кажу, а як же ж її заховали? Він каже, не було ні в чому, куди її покласти, то завернули в простирадло голу. Поклали, и там я, там беседка, он говорит, и там я положил плитку, там есть обозначение, ну, мол, кому надо, то, ну, потом найдете. Да. Я его подякувала за то, что он ее поховал, бо, ну, ну, як? Я сказала, что дякую. Дуже було соромно за те, що вона молода, що вона пішла нас рятувати. Соромно було, що я жива, а її нема. Якась така провина була жутка, що хотілося, що хай вже застрілять, тому що вже нема сил все це переносити. От їхні прийшов, зайшов, що в них там в голові з цими автоматами. Ну і сам факт, коли починалася бомбіжка, ну, я ще хочу сказати, що коли він мені таке казав, я собі іскусственно, ну, щоб не з розуму не зійти, отак от просто відрізала череп і сказала, що там руки моєї доньки, я їх буду при зустрічі цілувати, обнімати, нюхати, нюхати її кожу. Я почала, ну, як би себе лікувати цими думками, тому що це жахіття неможливо було прийняти в себе.
Да. Ще перших два дні у нас горіло світло кругом і вулиці, і фонарі, і все горіло, і бомбілі, і горіло, і все. А потім вже вирубило світло, вже перебили вони газову трубу, вона палала всі, цілий місяць і палала ця труба. Да, в 7 годині наступала кромішна темінь, і тільки починали бомбити, і було чутно, що воно все ближче, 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 і зараз от просто взлетить дім, але якось, не знаємо як, Бог милував, і воно якось все біля дому падало, всі ці воронки, горіло все, земля, трава, трава суха була, весь, все чорне потім вигоріло, але коли це все палало і вогонь йшов до нашої хати, а біля хати ще маленька така молоденька роща березова, вона так само спалахнула, все горіло. А вони мотилялися, вони, ще... Боже, коли піднімалася на другий поверх і дивилася у вікно, це було просто німоє кіно, якому нема взагалі рівних в світі. Як почалося це мародерство. Що ж вони робили? Це ужас. Вони тягли все, що могли. Вони самі малі, тачки перегинаються. Ну, малі, тому що, мабуть, танків було багато, в основному танкісти. Тянули все, що можна. І з усіх домів. Коли вони підходили до нашого дому, то ми їм казали, командир сирена. И вони казали: вибачте, извините, повесьте какое-нибудь обозначение, повесьте белую тряпку. Ну, мы потом повесили белую тряпку, но это не спасало все равно. Но когда наступала темень, все, вони затихали, они ж, ничего ж не видно. Они затихали, а начиналась бомбежка. Перші дні приходили просто ободранцями, а потім понаходили у наших хлопців, лично к нам приходив один, оделся во всьому моєго сусіда, тут сусід мене іноді, Олег, вивозив мене іноді на роботу, і я бачила, ну, куртку на Олегову бачила, і бачила, в чому Олег обут. І він этот прийшов повністю одетий в Олегові вещи. І потім вони питали: ви тут так хорошо живете, ви так хорошо здесь живете, у вас так много, здесь у всіх почти кондиціонери, у вас такий багатий, крутий поселок, у вас газові котли стоять, у вас і газ, і світ, а ми в Улан-Удэ, у нас там газа нету, ніколи не було, у нас великі ліса, але нам вирізати ліса не разрешають, тому що ліс дуже дорого стоїть, якщо кого знаходять бешеные штрафи, купити дрова дуже дорого, а ви тут так жируете, у вас тут так все, ну, как бы цивилизовано и все так хорошо. И заходили уже одетые в чужие вещи, одетые в чужие кроссовки, и что еще характерно, душились духами поверх своих черных лап, замазанных маслом автоматным, и, ну, и вонь это, и душились, не могли любыми, и женскими, и мужскими духами пахли все подряд. 9 числа вони заїхали до нас в хату, їх приїхало десь 4 чоловіки, і вони нам сказали: пішли з нами, ми натопили баню, ми вас будемо охороняти, а ви будете митися. Вони були всі п'яні. І це було, і в глаза взагалі нічого людяного, просто прозрачні. Очей немає. Поїхали з нами, ми постережемо, ми вас будемо охороняти, а ви будете паритися. Я сижу і розумію, що це кінець. Що вони, ну, нас зараз, що попало. І ми сидимо, коли Таня моя говорить: ні, ми без бабці нікуди не підемо, ми бабушку не лишимо. Ані, опять,
так и бабушку возьмем. Ну, я сижу, молчу, понимаю, что сейчас что-то будет происходить ужасное, страшное. Коли это самое, відкриваються двери и заходят інші хлопці. Заходять двоє. Ті, які до нас раніше, той, що давав зателефонувати Алі. І ці, коли зайшли ці двоє, ці піднялися і пішли, бо вони між собою не спілкувалися. Ці піднялися і пішли. І ще один зайшов там, ото ж у мене відділ к командиру, Сергієву звали. І ці пішли. І оцей момент нас врятував. Цей момент. Потім ще було. Один бурят все кричав, «Это мої синки, это мої синки, я у них капітан, я у них капітан». І він теж прилазив к нам, і вічно п'яний, і вічно починав розказувати, що весь час починав говорити, що у мене така красива, у мене така красива жена, смотрите, яка у мене жена, Зінка її звуть, я за нею очень заскучав. Я ее уже не видел сколько-то там времени. И такой, да Таня, по заднице. А ты такая ничего, а ты такая ничего. А потом ко мне. Пошли наверх. Я ему говорю, тебе сколько лет? Он говорит, ну сердце, конечно, упало. Я говорю, тебе сколько лет? 32. Я говорю, а мне 62. Я старая женщина. Нет, пошли. Я вот потрогай меня здесь, начал свои эти от этого, потрогай меня здесь. Я говорю, что там трогать? Я говорю, ну вот потрогай, как сердце мое бьется. Я говорю, да нет у тебя сердца. И тут, ну сама уже не знаю, ну как бы предполагаю, что сейчас он сейчас все равно накручивается. Но опять-таки, вот все время. Весь час був якийсь, не знаю, як провидіння Господня. Відкрилися двері, зайшов, у них там був такий контужений один хлопчик, ну, як вони самі казали, що він зайшов там до хати, до наших сусідів, а попав снаряд на другий поверх, на другому поверсі, і його контузило. Ну, цей Вітя, його звали, він казав, що я віруючий, мені взагалі не можна брати, мені не можна взагалі оружие брати в руки, мене в селі всі баби любили, я в церкві служив, ну, такое. І тут заходить этот набожний Вітя, і став, і каже, командир, Мы там кушать наварили, пойдем, а он такой же сидит. Командир, там тебя командование вызывает, он сидит. Командир, мы кушать наварили, пойдем. Он так стоял, говорил минут 10. Тот встал и пошел. Мы бегом закрыли двери, перекрестились. Ну, знову, Боже, ну якась така ситуація, що нас знову щось врятувало. І весь час отак от щось нас врятувало. Ну, і то, що ти в постійному страху кожного дня жив і вранці просипався і думав, Боже, ще жива. Так було кожного дня. А ще було таке, що ці росіяни ще питали у нас, а ви в яку сторону Білорусі? Ми їм показуємо вже, в сторону Чорнобиля. А сколько туда пешком? Они уже собирались и пешком, потому что их так наши гасили, что они уже собирались и пешки идти, не знавалось. Они там, и немцы так само жили в хате, они жили с сестрой в сарае, мама их выкидала, чтобы немцы не постреляли зимой в холоде. А так, ну, якось зараз їй вже 90 років, вона трошки вже там не дуже так і розуміє, що воно таке, а ще й глуха. І їй було легше переживати, бо вона не чує. Ну, там чула, коли вже дом ходуном ходив, то вона це вже, то вже вона чула. Молилася і просто лягала, накривалася і лежала на кроваті. А у нас стояли от буряти. І я ну, так думаю, що тільки це нас може і врятувало, що вони більш-менш не такі люті. Але їм все рівно не хочу їх ні в чому взагалі виправдовувати. Ні в якому там разі. Ну, просто що
ну, може, вдячні за те, що не перерізали нам горла і все, більше не за що. То, що вони робили, як вони мародерили, як вони відкривали всі двері, зривали всі, били чомусь вікна. Та і самі ж потім в тих домах і жили, і самі ж тут у сусідки у моєї парились, в її бані бігали голі по двору. І вони почали, і вони займали, потім почали, ну, як ми бачили, що вони жили в тих домах, де були більш-менш глибокі підвали. Вони там ховалися, і за дома вони ховали танки. Після того, як 30-го числа, як вони почали виїжджати, у нас на лобо 30-го числа вони почали виїжджати, 30-го числа в 5-9 ранку вони почали їхати з села. Скільки танків заїхало? Ми не бачили, коли вони заїхали, стільки танків. Я нарахувала тільки 20, тільки мимо дому проїхали 20 танків. А там ще на полі виверталися. Весь час здавалося, що зараз повернеться якийсь танк і бахне по дому, щоб знищити свідків. Але ні. І в цей раз так само Бог милував, і вони проїхали. А в перші дні так. В перші дні ще було таке, що вилетів вертольот прямо з-за вікна. Я вліпла в стінку, тому що мені здавалося, що прямо очі в очі зараз з цим льотчиком. Вони пролетіли, зробили два круги, скинули бомби там в центрі, ще раз зробили два круги і улетіли. На другий день знову вилетіли, і коли вже верталися, наші збили один вертоліт. І він впав буквально напроти нашої хати, там, через город і дорогу. І згорів за годину, можна сказати. Такий був грозний, а згорів дуже швидко. Потім знайшли в телеграмі, ми потім уже зараз знайшли, вони бігли і загубили, загубили папку, загубили список, в якому писали всі свої досягнення, переписували, перераховані всі досягнення. І там в кінці 28.03 збили вертоліт. А це наші збили їх вертоліт, а вони його в той список. Для того, ну, список для того, щоб їм премії, медалі, награди, все таке прочее. 30-го вони драли когті, їхали на в'ючені танки, ці, як мурахи їхні солдати, сиділи на танках, і всі обвішані мішками, даже загубили біля нашого двору дитячий самокатик, не помістився в них. І вони їхали, швидко виїжджали, і як поїхали, потім почалися знову бомбіжка і стрілянина. І щось уявлялося, що там з них от просто місіво зробили наші, тому що дуже туди летіло багато снарядів, і ми уявляли, але я так думала, що якщо хтось лишився і вночі прийде, то він нас просто, ну, постріляє від, ну, від злості, що всіх перебили. Ну, ніч пройшла, і вранці ми встали і бачимо вже, а до цього вони ганяли, вони ворували ж машини, які там були у людей, небагато, але було там «Жигуль» якісь, вони у когось украли червоний, намалювали свою білу букву «В», зривали двері, зривали багажник, на багажнику ставали в багажник і ставали на машину з автоматом і їхали по вулиці, їздили туди, сюди, накрали велосипедів. Один казав, такі велосипеди дорогі, якщо б я такий велосипед собі купив, мене б жена точно бросила. І вони не могли наїздитися, бомбять, а вони ганяють на цих велосипедах, покрали ці мотороллери, на мотороллерах. Яка ще не виїхала, і вони жили з чоловіком недалеко від мене, з іншого боку. І вони жили ближче до них. А у них малесенька дитинка, вони її так, ту дитинку чекали. І коли вона народилася, вони були такі щасливі. І ця дитиночка
І сусідка прибігла і каже: немає світла, кашу треба розігріти. І вона під пулями. Ми розігріли ту кашу, налили в термос. І вона каже: представляєш, підходжу до вікна, у мене прямо під вікном танк стоїть. Вона каже: ну це жах, це жах. Ну, побігла додому. Потім вони, їх тероборонівці приїхали, і, бо чоловік її був так само з партизанами там разом, допомагав їм. І їх вивезли 5-го числа чи якогось, вже не пам'ятаю. Бо їх тільки вивезли, і наші тільки погорільці уїхали, бо ці почали ходити по домах і питати: а у вас був мужчина? Вони почали збирати залишихся наших мужчин. І добре, що вони виїхали, бо повбивали би. Шукали сигарети. Не було у них сигарет. Спочатку вони ходили, грабували там у нас ларьочки перед нашими тим, несли мішками. А потім же ж це, їх же ж багато. Потім і це у них закінчилося, то вони приходили і казали: дайте сигарет, нема сигарет, а, ну хоч що-небудь. А потім сказали: а чай у вас є? Чай, кажу, є. Дай чаю. І вони робили собі цигарки з чаю і курили чай. Коли вони пішли, ми з Танею теж курили чай. Бо неможливо було все це витримати, і ми не знали, але... Побачили у дікарі, самі опустилися, бо теж трясучка така була, що весь час хотілося. То всі курили чай. Як тільки вони поїхали, ввечері все розбите, все чорне, все грязне. І вдруг ми бачимо на нашому городі павлін. Красивенний павлін, зелено-сизий, з великим, але хвіст він не піднімав, бо він був дуже виснажений. Таня побігла моя, насипала йому зернишок, він повернувся і почав їх їсти. Там потім, як вони ж приходили, то вони між собою говорили. То там у них же ж, чи заповідник у них там був, заповідник, що ли, у них там був. У них же ж там косуль скільки, ми їх всіх поперестріляли, ми ж охотники, ми ж Сулан-Удэ. Ми ж охотники, ми їх всіх поперестріляли, а тут у нього спрашують: там і конь був. Та коня ми в першу чергу з'їли. Ну і 31 числа, коли ми побачили наших, і вони нам сказали: ідіть до нас. Ми вибігли на крильцо, і вони кажуть: ідіть до нас. Ми грязні, чорні, замучені, бо не було ж ні води, ну, щоб помитися. Грязні і склеєні, їли ноги волочим. Но йдемо по дорозі, а вони стоять на БТРі, їх чоловік 8. Вони зійшли, отак полукругом стали, і стоїть крайній такий, каже: ідіть до мене. І я кажу: слава Україні! А вони як гримнули: героям слава! Сколихнулося просто небо. І цей прийшов мене к себе солдат. И так он хорошо пахнул, и такой он был ріднесенький. Він каже: Боже, як ви все це пережили. А ми давай болтать. Хліб у вас є? Так, є у вас хліб. Ну, давай їм все розповідати, все, що там було. Вони збивалися, вони нічого не розуміли, бо ми перескакували з одного на інше. А потім наші хлопці, а потім прийшли волонтери, а потім прийшли принести нам ліки. А потім вони питали: а як ви це пережили? А ми не знаємо, як ми це пережили. Просто не знаємо, як ми це пережили.
А потім як почули ту Бучу, а потім зараз читаємо, що там уже 136 людей в Макарові вони застрелили, в самому Макарові. А потім як нас везли тою дорогою смерті, я бачила, що через дім все розтрощено. І як наша ця хата, яка стоїть на бугорочку, просто на ладоні, я не знаю, як, взагалі не знаю, як вона уціліла, і як ми там уціліли, поняття не маю. І коли цей волонтер прибіг і сказав: рідненький, я вас знайшов, я вас 2 години шукаю по Макарову, бо там ще на мінах підірвалися люди, я їм допомагав, коли додому приїхали, і там хтось в вашому домі по сусідству, хтось на другому поверсі шевелиться, я теж визвав хлопців з тероборони, щоб вони подивилися. А там у Тані лежала її собака. Її Ріні. І вона вже була сліпа від горя, та собака. Вона вже там помирала. Вона нікуди. Вона, як Таня не стала, вона нікуди не уходила. Вона весь час чекала свою Таню. Постріляні ворота розлетілись, як і та Таніни, ще більш-менш, ще не розбиті. У неї такий. От це наші ворота. Що сталося від ворота? По цій бомбіжці у нас ще крокуси розпустились. І ми дивилися на це красиве. Ми дивилися на цього павліна. Це було просто чудо неймовірне. Павлін це був просто взагалі як знак якийсь, що от воно мир настав, от він прилетів до нас, такий красивий, ходить. Після всього цього чорного, вбитого, всього, просто сама весна ридала і не знала, де сховатися та весна. Вона не знала, де їй сховатися, бо це було жахіття.